регіонів України, приїхала латвійська делегація, і говоритимуть про децентралізацію. І біля мене стоїть один з організаторів цього форуму, це народний депутат України Валерій Давиденко. Я вас вітаю. Сьогодні гості нам дуже багато розповідали про децентралізацію, як вона впроваджується цю реформу в Україні. Є дуже багато підводних каменів. Просто що заважає Україні сьогодні якось активніше включитися в цей процес? Ну, я думаю, найбільше це нерозуміння самої реформи людьми. Наступне питання – це все-таки якась боя, знаєте. Ну, але ми для цього всього сьогодні збираємося, для того, щоб людям, щоб люди могли поділитися тим досвідом. Значить, інші 5 громад у нас з постановки Сумської, Полтавської області, ну і інших областей, я би сказав, 12 регіонів присутні. Тобто, які скажуть, які вони отримали позитив, да, чи які є негатив, законодавчі регулювання і так далі. Тому якби, ну я вважаю, це одна із таких проблем найголовніша. Ну і ми повинні розуміти з вами, що це ну, саме головний принцип децентралізації, це те, що влада на містах повинна бути підзвітна і людям. Тому питання влади існує, як би сказати. Я розраховую, але цей процес є безповоротний, але ми чомусь не збираємося в Батурині. Тому що Батурин, може Чернігівщина, ще 400 років назад вони жили по Магдебурзькому праву. І ну, тоді вони мали своє місцеве самоврядування. Вони самоорганізувалися, да? Вони самі вирішували питання глобальні, вони там самі придумали закони, які стосувалися торгівлі, сплати податків і так далі. От. Тому я переконаний, що ця реформа вона просто обрішена на успіх. І на сьогодні треба ну, не заважати, а навпаки допомагати всім силам. Ну, ви ж бачите, і приймалася ця реформа, так скажемо, не дуже довго. Ну, ви знаєте, якось ми, у нас є, знаєте, чемодан до зручки, да, ми за нього тримаємось, от, але ну, він тягне нас до них. І що ну, найважливіше, да, тобто, це те, що там у нас вже сьогодні закрилося, створилося, це є головний перехід. На протязі 2 років цей процес повинен йти. Тобто там влада нікуди не дівається, тобто повноваження, які потрібні для комфортного життя людей, все рівно точно нічого не робити. Власне, скажіть, в Полтаві сьогодні дуже багато людей, до нас приїхало 12 регіонів, це сільські, селищні голови, так, говоритимуть про децентралізацію. Скажіть побажання, головне, побажання Україні. Побажаємо тим, щоб ми якнайшвидше розпочали шлях і щоб влада дійсно була в цьому. Добре, дякую. Це був народний депутат України Валерій Давиденко. Власне, що зараз ми будемо йти на відкриття міжрегіонального форуму. Нагадую, що ми сьогодні працюємо в Батурині.